Слава силам спеціальних операцій, бо вони знищують ворожу техніку на півдні. Кадри роботи операторів ударних безпілотників 73-го морського центру оприлюднили у Генеральному штабі Збройних сил. Українські бійці проводять постійну аеророзвідку місцевості дронами, виявляють об'єкти та знищують важливі цілі противника. Лише за декілька днів вдалими скидами наші оборонці знищили 8 одиниць техніки окупантів. І зараз зі мною на зв'язку Юрій Щіголь, голова Держспецзв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. У березні Україна завершила створення перших у світі ударних рот безпілотників. Хочеться з вами це зараз обговорити, які нині беруть активну участь у боях на фронті. Які перші відгуки ви вже маєте від військовослужбовців? Тому що зворотній зв'язок надзвичайно важливий для того, щоб підрозділи працювали ефективно. Ну, найкращим відгуком є ті відео, які ви зараз показували, і та статистика, що за останні кілька днів знищено 8 броньованих машин та танків нашого окупанта. Це лише невелика частина статистики, яку можна показувати. Їх загалом набагато більше. Відгуки, які потрібно більше дронів і більше рот. І це дає свій результат. Ми зберігаємо життя наших військових, зберігаємо життя наших героїв, які захищають нашу країну. І даємо можливість віддалено знищувати ворога, при цьому не ризикуючи здоров'ям. Це наша найкраща зброя, це найсучасніша зброя, дрони. Адже кожна війна породжує новий вид озброєння. Перша світова війна – це танки, Друга світова війна – це авіація. І, по суті, війна в Україні зароджує для всього світу війну безпілотників. Всі розуміють, наскільки це важливо і як це впливає на хід бойових дій. Пане Юрію, наскільки серйозною перешкодою для українських безпілотників залишаються російські засоби радіоелектронної боротьби? Адже військові не раз в нашому ефірі казали, що ворог, росіяни, дуже сильні саме у радіоелектронній боротьбі. І чи шукають розробники українських БПЛА можливості протидіяти? Це дійсно є велика проблема. На жаль, як би ми цього не хотіли, росіяни досить сильні історично. У них сильна школа саме радіоелектронної боротьби. У них комплексів надзвичайно багато і вони досить ефективні. Але ми теж не стоїмо на місці. По-перше, в безпілотниках ми удосконалюємо системи зв'язку та системи наведення, які все менше піддаються впливу радіоелектронної боротьби. Крім того, буквально завтра пройде другий національний хакатон з радіоелектронної боротьби та протидії російським безпілотним літальним апаратам. І повірте, в нас також команд близько 200, які займаються професійною розробкою і окопного ребу, і великих комплексів прикриття масштабу батальйонів, бригад. І ми є досить сильними, швидко розвиваємось. На початку війни ми мали, наприклад, близько 30 компаній, які виробляли безпілотники. Сьогодні вже таких компаній понад 100. І така ж сама ситуація в сфері радіоелектронної боротьби. Якщо компаній було близько 10, які професійно займалися радіоелектронною боротьбою, то сьогодні вже їх понад 50. І ця історія постійно масштабується. І наші досягнення також видно. Ми постійно збиваємо і саджаємо безпілотники ворога. В рамках проєкту «Армія дронів» розпочався вже другий етап підготовки операторів БПЛА. Навчання мають пройти, ви можете мене виправляти, ще 10 тисяч людей. Як довго триватиме навчання і хто на зараз може стати оператором дрона? Тобто, наскільки зараз гостра потреба в таких фахівцях у Збройних силах України? Тому що самі підрозділи, вони ж виділяють аеророзвідників з-поміж себе. Навіть така практика є, вона теж розповсюджена. Це найбільш розповсюджена практика, тому що люди, які вміють керувати безпілотними літальними апаратами, починаючи від найменших мавіків аутелів і закінчуючи професійними великими пташками, такими як флай-ай, пінгвіни, пуми, еоси, лелеки, повинні бути в кожному найменшому підрозділі, в кожному узводі. Саме тому це є найбільш правильна практика, коли військові із своїх підрозділів виділяють на навчання пілотів, і вони цьому вчаться. 10 тисяч – це наша швидка мета, це за кілька місяців, 3-4 місяці ми масштабуємо цю історію і надамо навчання ще 10 тисячам людей, але це не граничне число, яке нам потрібно. Їх потрібно
сотні тисяч. Практично кожен солдат повинен взяти в руки безпілотник і знати, що ним робити для того, щоб провести коротку розвідку в інтересах свого підрозділу або протидіяти ворожим безпілотним літальним апаратам. Так, ще маю до вас питання. Президент Зеленський саме цього тижня підписав два закони, які скасовують ПДВ та ввізне мито на комплектуючі для виробництва дронів. А наскільки це здешевить, можливо, пришвидшить виробництво безпілотників? І держава ще думає над інструментами, як стимулювати цей процес? Це постійна робота нашої команди, саме дерегуляція ринку безпілотних літальних апаратів під егідою віце-прем'єра Федорова, Міністерства цифрової трансформації, Збройних сил України, народних депутатів, які допомагають нам в цьому. Це дозволить, по-перше, пришвидшити завезення деталей, тому ми розуміємо, що близько 40 до 60% комплектуючих, навіть в дронах українського виробництва, є іноземним. Тому всі ці процедури проходження митного та податкового контролю займають певний час. Крім того, це дозволить зробити їх доступнішими, і якщо в середньому ми можемо порахувати, там, ну, наприклад, 50% комплектуючих мають іноземне походження, плюс ПДВ, мито, яке на них накладається, десь близько на 10% ми можемо здешевити дрони і зробити їх доступнішими, закупити ще більше, хоча наша мета в цьому році закупити близько 200 тисяч тільки професійних дронів, як ударних, так і розвідувальних. Це дозволить вивільнити ще певну суму коштів. І ми вже переглядаємо контракти з виробниками в частині збільшення поставок їхніх дронів. Тобто це не говорить, що потрібно повернути кошти, але на ці кошти потрібно буде виробити більше дронів, оскільки вони у них вивільняються. Пане Юрію, дякую. 10% – це значна цифра, коли йдеться про війну. Війна – це надзвичайно дорого, а дронів потрібні сотні тисяч. Юрій Щіголь, голова Держспецзв'язку, був з нами на прямому зв'язку в нашому ефірі.